Рід Піддубних завжди приймає безпосередню участь у війні. Я просто не побоявся взяти на плечі те зобов'язання перед людьми. Мета стоїть вберегти життя. Зараз потрібно більш концентрацію робити на цілеспрямовану допомогу. Себе волонтер картає із-за того, що він не переконав евакуюватися. Микола, розкажіть, будь ласка, ви ще до повномасштабної війни займалися волонтерством, так? Але вже під час повномасштабної розгорнули свою діяльність якомога більше, так би мовити, так? Волонтерською діяльністю з 2014 року займався, навіть в період тоді, коли приймав безпосередню участь в антитерористичній операції. Я допомагав, на той час єдиний український був дитячий садочок, в щасті, і продовольственно допомагалось йому. Закінчення контракту, цивільне життя, знову розпочалось повномасштабне вторгнення. Перше, що ми розпочали, це евакуацію. Це Буча, Ірпінь, Ворзель, евакуацію людей звідтель, евакуацію з Чернігівської області, з Донеччини вивозили, з Харківщини, з Херсону навіть ми вивозили. Були такі місця, де ми проїжджали, нас супроводжували, при тому, що Херсон вже був в окупації, але ми ще проїжджали. І одночасно ми допомагали для регіонів продуктово. Ми відправляли зі Львова і фурами, і мілкими машинами, і бусами. Це були і продовольчі набори, це і гігієна, і медикаменти. І одночасно і військовим так само відправляли, і правоохоронним органам. Тобто і евакуація, і допомога так, ну, все було на віддалені. Коли нас запросили на Запорізький регіон, ми приїхали перший раз, приїхали з фундацією ПЦП, роззнайомились трішки з людьми, нас з багатьма познайомили на той час, якби особо нікого і не знали, да, і не знали, кому допомагати, якби, ну, коли перший раз приїжджаєш. Але вже наступний виїзд до нас знов доєдналася ще одна фундація «Полянія». На третій виїзд до нас доєдналася місія «Пошлі мені» фундація. І отак з кожним виїздом до нас доєднувались фундації. І наша діяльність вже тут розвернулася трошки більш глобальніше. Чи підраховували на сьогодні хоча б приблизно, скількох людей вдалося евакуювати загалом за рік повномасштабки, навіть понад? Ти не порахуєш. І зі всією повагою до себе, до своїх друзів, хто допомагав, доєднувався, ну ніхто не підрахує. Ти в машину, в мене на той час була «Шкода», універсал, там влазило по 6 чоловік, по 7. Ну, ти, ну, це такі речі ніхто не рахує. Тут мета стоїть вберегти життя. Все. Тут іншого ти просто не бачиш. У вас є декілька проєктів, так би мовити, якщо їх так можна називати. Тобто ви займаєтесь це евакуацією, як зазначати, так? Це і доставка продуктових наборів, зокрема, також є і проєкт щодо лікарів. Так, так, є проєкт. У нас взагалі є команда. У нас команда складається з 6 фундацій, десь там 6, буває трошки більше, ну а в загальному у нас є 6 фундацій, які є постійно стабільно. Моя громадська організація – Центр міського сервісу, є українською громадською організацією. В нашій команді я один українець. Решта фундацій всі за кордоном. Всі з Польщі, є з інших країн. Ми об'єднались і вийшли як єдиний механізм, як єдине серце. У нас кожен член команди має свою ланку, да, яку він виконує. З 2014 по 2019 ви воювали? Так. На яких напрямках здебільшого були Донецьк, Маріуполь, Донеччина, Донеччина. Донеччина. І вас одразу призивали чи ви пішли добровольцем? Я одразу на контракт пішов. По наказу з військкомату на військову частину був спрямований на контрактну службу. Для себе чому хвалили таке рішення і чим, можливо, ваш взагалі род діяльності був пов'язаний з військовою службою? Мої діди пройшли Другу світову війну. Дід Іван, дід Ладик, вони воювали Другу світову війну. Мій тато був причетний до Афганської війни, військовий, воював. Тобто рід Піддубних завжди приймає безпосередню участь у війні. І ми цього не зупиняємо, ми продовжуємо. Я хочу, щоб історія мого прізвища Піддубним була дійсно достойною, що це родина Піддубних, яка не в один період війни не сховалася, а продовжуємо достойний рід воїнів, ну, якось так.
Власне, а до 2014 року чим ви займалися? Видавництво. Тобто взагалі не пов'язано ніяк з військовою справою. Складно було? Ну, я би не сказав, що було складно. Були навчання, коли ти підписуєш контракт, ти стоїш на речове, на харчове забезпечення, проходять навчання, збір, з тобою займаються, визначаються, яким видом діяльності в Збройних силах України ти будеш займатися, там, чи кулеметчик, чи стрілець, чи там, іншою тематикою. Тобто, ну, у нас не було такого, що ти підписав контракт, чи тебе призвали до мобілізації, і зразу на другий день тебе відправили на фронт. Ні, такого не було. Є дві штатки. Батальйонна штатка – це командир господарського відділення. У мене начальник їдальні, у мене перша професія – повар-кондитер. А по бойовій штатці – стрілець групи. Вже коли розпочалася повномасштабна війна, ви для себе обрали не воювати, а саме волонтерити? Ну, я не обирав, воно, видно, саме мене вибрало, тому що розпочали займатися евакуацією людей. Перше, що коли пролунали вночі вибухи, перше, що – це відбувся телефонний дзвінок від моєї родини, яка є в столиці, да? Яка, на жаль, залишилася, ну, коли була окупація, вони залишились, не виїжджали, але ми евакуйовували інших людей, там, з дітьми, родини. І воно так зв'язалось, я не можу пояснити, чому іменно волонтерська діяльність, і я зараз не тримаю зброю з хлопцями. Да? Тобто, потрібно до цього відноситись спокійно і врівноважено. Тобто, хтось повинен забезпечувати тилове забезпечення, да? Хтось тримає зброю, хтось займається медичним, да? Там, ну, надає медичну допомогу і військовим, і цивільному населенню. Конкретно, чому я обрав таку тематику, як волонтерська діяльність, напевно, вона мене обрала. Я просто не побоявся взяти на плечі те зобов'язання перед людьми. Здебільшого всі ваші проекти направлені на допомогу цивільному населенню. Військовим ви зараз не допомагаєте? Ні, військовим допомагаємо також. Якщо є звернення, там медичні аптечки, бронежилети були, допомагали, там були каски, допомагали. Продовольственно, да, якщо є якась там потреба, десь ми проїжджаємо, там військові, там можемо побачити, залишаємо продовольчу. У мене є багато моїх друзів, які займаються волонтерською діяльністю іменно для військових. Я з ними з'єднаний по допомозі там, машин, пікапів, все остальне. Можу прокоординувати, до кого звернутися. Про військових ми теж не забуваємо. А те, що у нас 80% концентрації допомоги цивільному населенню, так, це правда. Чому так багато? Чому саме для цивільного? От для себе чому їх обрали? Я скажу, чому. Я через війну, яка розпочалася у 2014 році, я втратив родину. Я мав дружину, я мав сина. І, на жаль, через війну, на жаль, я їх втратив. Я не хочу, щоб люди, ті, що зараз терпуть, ну, агресора, да, на лінії фронту, на лінії розмежування, то все, щоб вони не відчували той біль і не відчули, що відчув колись я. Коли ти через війну залишаєшся без родини. У мене є син. Ну, я хочу, щоб моя мета максимально евакуювати людей, достукатись до людей, щоб виїжджали. Щоб вони були разом. Батько, син, мати, дід, бабця. Щоб родина разом була. І це, напевно, таку, ну, велику роль відіграло в моїй діяльності і допомоги для цивільного населення. За вже понад рік повномасштабної війни, як змінилася ваша волонтерська діяльність? Можливо, знаєте, ви вже бачите, якісь висновки робите, можливо, розумієте, що кудись треба більше уваги приділяти, кудись вже менше. Що змінюється? Кожного дня змінюється. Зараз потрібно більш концентрацію робити на цілеспрямовану допомогу. Громадам, селам, для міста більш цілеспрямовані речі. Медицина так само, да, цілеспрямована там. Не забуваючи, да, звісно, мілкі потреби, які там, ну, залишилися, ще вони, верніш, були до війни, але залишилися, і їх так само не потрібно забувати про проблеми, які є. Але от змінюється кожного дня. Ти зовсім іншим підходом
підходиш до своєї діяльності, ти зовсім іншим розпочинаєш допомагати. Тобто поначалу повномасштабного вторгнення, коли люди тікали, виїжджали, да? Я не побоюсь того слова тікали, але дійсно тікали, бо людина має страх. От. Допомагали тут проживанням і харчуванням і рештою. Коли зараз трошки вже більш-менш менше стало таких масованих виїздів людей, да, де стабільність стала, ну, у нас немає, на жаль, стабільності, але стабільність у евакуації населення, то більш спрямовуємо допомогу вже тут у Запоріжжі, да, і в області, тобто для ВПО. Запорізький напрямок, зокрема, наша область має таку, скажімо, унікальну ситуацію, коли Запоріжжя, воно функціонує, працює, тобто ми можемо бачити, що бізнес тут продовжує працювати. Є громади, які перебувають під постійними обстрілами, зокрема, такі міста, як Гуляйполе, як Оріхів, і більша частина області знаходиться в тимчасовій окупації. Чи вдається вам і як часто виїжджаєте в ті громади, які під постійними обстрілами? Через день. Ну, через день, через два. Оріхівська міська рада, Гуляйпільська, там Степногірська, Васильівського. Да? Ми постійно їздимо, надаємо допомогу, що продовольчу тематику, що речову, що медичну. У нас є один там із проєктів «Медицина». Забезпечуємо всім. Ви зазначаєте медицина. Яким чином? Берете лікарів і везете з собою в громади? Чи, можливо, збираєте тоді прохання, побажання від людей з громади? Можливо, медикаменти довозите? Ми з командою. Хуману Шмет Евакуейшнс – це лікарі і дві швидкі за кордону з Польщі, обладнані швидкі повністю всім, де можуть зробити УЗІ брюшної полості, щитовидки, де можна зробити кардіограму, на цукор провіритись. Дев'ять лікарів. Лікарі різного класу. Це сімейні лікарі обширні, також є присутній з нами дитячий педіатр. Ми прописуємо маршрути, в яких громадах будемо працювати. Погоджується так само з місцевою владою, з головою громади і з головним лікарем громади. Підготовлюється маршрут і ми виїжджаємо по їхньому запиту. Як часто лікарі можуть виїжджати? Кожного місяця 7 днів. Коли от їздите в громади, які постійно під обстрілами, не говоримо лише, наприклад, про Гуляйполе, про Оріхів, а інші населені пункти, які також поруч, можливо, трохи менше потрапляють під обстріли окупантів, але тим не менше. Чи працюєте з людьми, аби дійсно люди виїжджали і не залишалися там? Працюємо. Розмовляє з ними наш і психолог є в команді, і лікарі з ними розмовляють. Ми, волонтери, постійно з ними ведемо таку бесіду, відкриту таку розмову, да, щоб, може, переконати, щоб залишили не на постійний виїзд, да, а на деякий час залишити, щоб зберегти своє життя. Забезпечуємо повністю на всі 100% від початку евакуації до заселення і підтримуємо зв'язок і допомагаємо. Ніхто не залишиться наодинці і ми нікого не залишаємо. Ми як допомагали там, де вони проживали, да, де постійно населені пункти страдали під обстрілами, ми привозили їм продовольчу допомогу, медичну, речами. Ми так само і допомагаємо в тих осередках, куди їх евакуювали. Про них ніхто не забуває. І так само велику концентрацію робимо на них з допомогою вже тут, але в тихому місті. Проживання безкоштовно. Те, що надає держава, те, що надає волонтерська організація. Житло є безкоштовним. Вони виїжджають з тимчасових місць, де ведуться бойові дії. Вони стають на облік як вимушено переселені люди. Вони отримують за це кошти, соціальну допомогу, соціальні виплати. Тобто про них ні волонтери, ні держава не забуває. Чи є місця дійсно в інших областях для вимушених переселенців? Чи є куди там розміщувати людей? Так, є. На даний час одна із областей надала 1500 місць для тимчасово вимушених переселених осіб. З безпекою, на жаль, я не можу сказати, яка область. Надаються цілі будинки, які є в громадах, які є вільні для ВПОшних людей. Коли їздите до людей в громади, в ті громади, маю на увазі, які перебувають під обстрілами, переконуєте їх виїжджати, який найголовніший аргумент? Чому люди не хочуть? От з вашого досвіду. Страх. Мають страх, бояться, що вони залишать свою домівку, коли переїдуть в інше місце,
там в чуже місто, в чужий якийсь регіон, да, де ні разу не були, вони бояться, що вони залишаться одні. Ну, це міф. Більшість сконцентрована на матеріальних цінностях. Да? От він не виїжджає чому? Він знає, що йому все привезуть волонтери. Тут, де він є, де ведуться бойові дії, де постійні обстріли, да, населеного пункту. Він не виїжджає, бо йому волонтери привезуть все. І в нього є страх того, що він може то втратити, матеріальні цінності. Що він переїде до іншого місця, і він то втратить, йому ніхто вже не допоможе. Це є міф. Віримо в Сили оборони, в Збройні Сили України, в Нацгвардію, зокрема, також. І чекаємо на деокупацію тимчасово окупованих територій. Чи готові працювати там? І що найперше, можливо, для себе вже ставили такий заплан, що найперше будете робити там? Медицина і продовольчі. Це перші такі моменти, коли розпочнеться деокупація, продовольча. На жаль, ми бачимо в новинах, вони розкрадають, вивозять все, що тільки можуть. Медицина то взагалі там повивозили все, що тільки можна. І перше, що людині потрібно буде, це продовольче і медицина. Ціну як військовослужбовець, як ветеран АТО, як ветеран ООС ви сплатили, ціна – це ваша родина. Чи платите ви ціну зараз як волонтер? Напевно, так. Да. Знаєте, що найбільше ціну, яку я сплачую, гризе? Коли я кожного дня бачу статистику, скільки, на жаль, гине цивільного населення, да, де сіра зона, де лінія розмежування. І себе волонтер картає із-за того, що він не переконав евакуюватися звідтиль ту людину там, чи ту родину. Це, напевно, така найбільша для волонтера травма та душевна, яка нічим не перекриєш її і не забудеш ніколи. Що ти не допрацював, не допереконав, щоб людина евакуювалася. Ти в будь-який час можеш віддати життя своє особисте за допомогу інших людей. Микола, я вам дякую за розмову і бажаю успіху у всіх ваших проєктах. Дякую.